просто втомлююсь просто. Те, поки зробила, воно якби сразу щось двоє робилося, тоді да. А як по одному, то розтягується в час і... Навіть удвох оце загрузили і слідуюча загрузка, 40 хвилин бувало. Ось, і без свіже розливається. От як третій чайник, а так уже шостий був би. Ну, да. І одне впало. Це просто повернули не свічки, а так. Не, не, не.